5 місяців прожила в одному із геріатричних пансіонатів Запоріжжя 79-річна Раїса Семенюта. Каже, евакуювалася з Гуляйполя, Котерчини щодня обстрілюють росіяни. Нині знову доводиться переїжджати. Гуляйполе наше. Розбили. Гуляйполе наше розбили. Боляче згадувати про нього. 17 травня ми вже не витримали. Біля наших хат снаряди були розірвані і не розірвані. І ми були вимушені, вже нерви так напружилися, як тільки дещо шорхне, підкидаємося. Казали, що там такий самий геріатричний пансіонат, як і тут. І казали, що всі умови будуть такі самі, як і у цьому пансіонаті. Виїжджає й пацієнт пансіонату Олег Яков. Чоловік має інвалідність та пересувається за допомогою милиць. Стріляє. Тут стріляє. Добре, добре. У нас вивозить. У нас директриса така хороша дівчина. Директриса у нас хороша. Відправляє. Зі 135 людей, яких евакуюють, 68 – переселенці з Гуляйполя, Оріхова та Степногірська, каже директорка установи Галина Гончаренко. До нас привозили це квітень, березень, квітень, травень, дуже з-під осколків, з-під плит їх доставали, дуже з ампутацій. Спасіба нам місцева влада, обласна рада, обласна адміністрація і швидкі карети швидкої допомоги надали і хлопців, і волонтерів. І безпенсіонат сьогодні плаче. Ми дуже сумуємо за ними. Вони такі в нас гарні, вони талановиті. Так, що? Майже третина пацієнтів – лежачі. Для їх перевезення на залізничну станцію залучили карети швидкої допомоги. Дуже багато. Зараз будуть машини йти. Там ціла колона йде. Все положено. Один чоловік в машині. Ну, зараз вибору немає. Зараз по 3, по 4, як можуть. На жаль, війна зараз. Тому виникла така необхідність евакувати цих підопічних. Це люди, які утримуються державним коштом в цій установі комунальності. Вимушені їх евакуювати в іншу область, де більш безпечне місце. Там уже їх зустрінуть так само наші колеги і потім розподілять по інтернатних установах. А скільки їх? Ну, там може бути 2-3 інтернатних установи. В дорогу літнім людям дали медикаменти та їжу. Упродовж шляху їх супроводжуватимуть медсестри та лікарі. Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.